У Ясінянській територіальній громаді – столиці Гуцульської республіки. Відбувся фінал турніру з футболу «Гуцульська ліга» між громадами Гуцульщини. У фіналі турніру зустрілися команди учнів 9-11 класів Ясінянського, Великобучківського, Богданського та Косівсько-Полянського закладів загальної середньої освіти. За результатами фіналу перше місце зайняла команда з Ясіня, друге місце – збірна команда Великобучківського закладу освіти, а третє місце – команда Богданської школи. Даний турнір присвячено до Дня захисників та захисниць. Також під час турніру проводився благодійний збір коштів для підтримки ЗСУ. Завдяки проведенню спортивних заходів таким чином не тільки підняли бойовий дух закарпатців, а й отримали можливість допомогти Збройним силам України.